дуже полюбляю робити велопрогулянки і заїжджати в цікаві природні місця, тобто місця, які розташовані на природі. І сьогодні я випадково знайшла це чудове озеро, в якому я зараз думаю поплавати. І зараз весна, світить сонце, дуже тепло, і я дуже люблю велосипед. Це мій друг, можна сказати, бо на велосипеді я можу їздити майже скрізь, майже повсюду. І, звичайно, це є доволі таки незалежний вид пересування, вид транспорту, тому що він не залежить від інших людей, як от, наприклад, водіїв автобусів, потягів тощо. І, звичайно, це непоганий вид спорту і спосіб підтримувати себе в тонусі, підтримувати своє тіло в тонусі, в русі. Як то кажуть, щоб триматися, щоб бути в рівновазі, потрібно рухатися. І, можливо, ви вже бачили таку картинку, де велосипед, і написано, що щоб залишатися в рівновазі, треба рухатись. І це велосипед – це є одне з моїх хобі. І якщо ви теж розділяєте це хобі зі мною, і якщо вам подобається їздити на велосипеді, на природі, то пишіть в коментарях. Я покупалася швидко, тому що вода доволі таки холодна. І коли я купалася, то жінки, які проходили повз, сказали, що це сміливо, і спитали, чи тепла вода. І я сказала «вундаба», чудова. І коли я купалась, то у мене з'явилася ідея, про що я можу вам зараз розповісти. Зокрема, про страх глибини. Цей страх глибини у мене вже давно. І я не знаю, як його побороти, тобто як з ним справитись. Деякі люди мають страх висоти. Я страху висоти не маю. Я можу спокійно дивитися вниз з висоти. Можливо, трошки я буду відчувати тривогу, але не страх. Але у мене є страх глибини. Коли я хочу купатись в озері, то я боюся, що мої ноги не будуть торкатися дна.
І тоді я боюся, що щось мене вхопить за ногу, як якесь чудовисько озерське або морське. І тому я сьогодні не дуже далеко плила, декілька метрів. І, звичайно, бо вода дуже холодна. Зараз ще кінець березня. І це перші такі теплі дні. Тому після 5 секунд у воді все моє тіло почало боліти. Я відчула біль в усьому тілі, зокрема в шиї і в плечах. І наче якийсь спазм. І тому я поспішила повернутися на берег і вийти з води, бо не хочу отримати судорогу під час плавання, бо це, звичайно, дуже небезпечно. І з приводу глибини, тобто страху глибини, я думаю, що це такий собі символ. Це як в житті, що іноді боїшся самого життя, тому що невідоме лякає, і те, що не можна контролювати, теж лякає. І глибина – це як символ невідомого і підсвідомого або того, що не можна контролювати. І чому я боюсь глибини? Це тому, що я не знаю, що внизу. Я не бачу дно, і мої ноги не торкаються дна, і тому з'являється страх. І з висотою я його не маю, тому що я бачу, що внизу. Наприклад, коли я в літаку, то я можу дивитись вниз, і я бачу міста, хмари. І тому я не боюся. Я ще не літала на парашуті, але мені дуже цікаво спробувати скуба-дайвінг, тобто в океані з маскою кисневою, поплавати, попірнати між коралів. Якщо хтось з вас вже займався дайвінгом або пірнав в морі чи океані, щоб подивитись морське чи океанське дно, то пишіть в коментарях. І якщо ви маєте якийсь страх, такий як страх висоти чи страх глибини, або, можливо, навіть страх павуків, то пишіть теж в коментарях. До речі, я не маю страху павуків. Я думаю, що вони доволі таки цікаві істоти. Можливо, павука-тарантулу я б і не трогала рукою, бо він все-таки великий і, наскільки я знаю, теж має яд, тобто отруту, і може кусатись. Але маленьких павучків я спокійно беру на руки і відкидаю від себе, коли інша людина може кричати. І я маю позитивне ставлення до павуків, бо є таке повір'я в Україні, що, і не тільки в Україні, що павуки приносять удачу і гарні новини, і приносять щастя. І тому в мене павук асоціюється з чимсь хорошим, позитивним. Я думаю, що у багатьох пострадянських країнах існує таке повір'я. Один раз я спала і прокинулась вранці і знайшла у себе в ліжку величезного, мертвого, чорно-червоного павука. Ось такого розміру. І мені було трохи не по собі. Не по собі означає, що I was a bit embarrassed or a bit, it felt weird. Було трохи не по собі. Зараз мені дуже холодно, тому що сонце сховалось за хмарою, і хмара дуже велика.
Тому я буду завершувати це відео. І я так рада, що змогла розділити з вами цей час. І пишіть в коментарях, діліться з друзями, якщо знайшли це відео цікавим. І до наступних відео. Як завжди, ви можете знайти мою сторінку на Patreon, де ви можете підтримати мою роботу. Щиро дякую за перегляди і до наступного разу. Па-па!